Привіт! Ви на каналі IdeaRoll і це Де 100 новин світу настільних рольових ігор. Випуск номер 33 за 21 жовтня. Сьогодні буде велетенський випуск, ми з вами не бачились 2 тижні. І випуск буде не зовсім стандартний, тому що я все ж таки записав попередній випуск новин, але руки не дійшли його випустити, пробачте. І дякую вам за те, що писали, а якось незвично починати понеділок не з десь новин, це дуже приємно. Я постараюсь більше такого не робити, пробачте мене, будь ласочка. Як я вже казав, сьогодні буде незвичайний випуск, тому він буде з 2 частин. Будуть частини, де я таки сижу в диванчику красивий, а будуть, як ви зараз бачите, на камери. Красивої камери у нас поки що не буде, але буде повне оновлення дизайну. Я дуже цього чекаю, вже скоро ви це побачите, я вже почав навіть адаптувати його. І так, дякую всім, що ви тут є, закинули на небесний русоріз і поїхали до новин. Їх сьогодні около 45. Контора The Yellow Hand придбала у Modifius'а комерційну ліцензію на 2D20 і випустить свою гру, яка достатньо старенька, Sentience, вже на цьому рушії і на сайті Modifius'ів. Що таке Sentience і чому ми взагалі про це кажемо? Це цікава NRI, їй достатньо багатько років, про колонізаторів роботів, гоботів, яких люди надіслали на віддалені планети, і там ці роботи почали себе осознавати і створювати ком'юніті. Так що ви будете грати за одного з роботів тераформінгу, і від вас буде залежати, як ви будете розвиватися, і яка буде ваша реакція, коли прилетять все ж таки ці людиські і будуть на вас дивитися як на роботів, а не як на розумних существ. Звучить достатньо інтригуюче, сам ще не дивився, але я точно знаю, серед вас є хтось, хто грав. Якщо грали, напишіть в коментарях, цікаво почути вашу думку. Купа новин про бандли. Почнемо з D&D. Для п'ятерочки на сайті Humble Bundle з'явився бандл з купу ігор від Goodman Games. Сюди входять і саплементи, і пригоди, а також багато контенту для VTT, а за $30 ще можна взяти додаткову фізичну книгу Crypt of the Devil Lich. Всього десь близько 30 PDF і ще, щось цікаво, дадуть знижку на 20% на сайті Goodman Games. Також на цьому сайті Humble Bundle з'явився бандл по Call of Cthulhu. Call of Cthulhu або Поклик Ктулху. За $25 вам видуть 26 PDF-ок з усім необхідним для гри. Це і геймскрін, і корники, і саплементи, і пригоди, все, що душа забажає. Не переклад українською, це у гігача, але все ж таки багатько PDF-ок. Також видадуть Пал Ктулху, Ктулху Dark Ages 3 видання, ну і купу-купу ще всього. На сайті ж Bundle of Holdings вийшов бандл з Fate of Ктулху. Або Fate of Cthulhu. Так, це Ктулхач на базі рушія Fate, і він розповідає про солдат з майбутнього, які повертаються в часі, щоб боротися з культістами і зупинити прихід великих древніх. За $15 вам видадуть корник і 9 таймлайнів, вони ж пригоди для цієї гри. І на цьому ж сайті Bundle of Holdings можна взяти Bundles Unknown Armies, третє видання. За $8 вам видадуть корбук і музичку, а за $20 ще 12 тайтлів для нього, тобто сценарії та 5 стартер-сет кампаній. Йочай Гал, автор Кайрна, випустив свій онлайн-інструмент під назвою Cattle Ride. Що це таке? Ви можете зареєструватись там, і це інструмент для менеджменту персонажів і ваших груп, а також в ньому є прикольні інструменти для ГМа. Що в ньому ще прикольного, що ви можете запросити інших людей до себе в паті, і у вас будуть персонажі в одній пачці, і у них буде зашарений або загальний інвентар. Купо класних табличок для роляння, ну, коротше, дуже прискорює створення персонажа, дуже прискорює бійки, ну і для гема кидати по табличках теж дуже зручно. Рекомендую, воно безкоштовно, можна вже помацати. А якщо ви комп'ютерщик-програміст, ви можете це розгорнути прямо на своєму інстансі вдома локально. З'явилася перед замовлення перша книга по Вахі Імперіум Маледіктум. Вона...
Це книга гравця для інквізиції. Також є делюкс-видання в такому красивому сліпкейсі з особливими обкладинцями. І там вже дві книги, і Player's Guide, і GM Book. Але зараз за передзамовленням видадуть тільки PDF-ку книги гравця. Так, що це таке? Це книга, яка дозволить вам грати за інквізицію або їх вірних поплічників і екіпувати їх всім необхідним. Від зловісної зброї демонів до псайбер-фамільярів. Також додаткові правила, локації, лор, ну, коротше, все, що треба для гри. Виглядає дуже сочно, я ж задумався, може, і туди спробувати залізти. Доставку жету преордерів обіцяю в 2-3 кварталі 2025 року. А що по GM-буку, поки не відомо. На Itch.io вийшла в безкоштовний доступ цікава гра під назвою Wastewalkers. Вона натхнена Mad Max, Fallout, Borderlands та інші. Вона на такому простому D20 рушії, але з використанням карток. Що в ній ще цікавого? Там є print and play памфлет, тобто ви можете роздрукувати і грати, це одразу закладено. Є додаткові соло-правила, ви можете самі в це грати, і вона сумісна з більшістю OSR ігор. Подивіться на скріншотик, якщо вам подобається, зайдіть, скачайте. І ще одна корисна тулзовина від Farriers RPG – це звичайний Dice Roller. Він дуже приємний, дуже зручний, дає кидати, перекидувати що завгодно, скільки всього завгодно. Якщо ви шукаєте якийсь простий, але стильний Dice Roller, гляньте сюди. Paradox Interactive оголосила місяць пітьми. Якщо ви любите вампирів або, не знаю, поважаєте маскарад і інше, на вашій вулиці праздник або свято, як то кажуть у нас на Київщині. Так ось, кожен тиждень в цьому місяці буде щось нове вони анонсувати. Наприклад, перший тиждень цього місяця вони анонсували свою колаборацію з якоюсь, як вона називається? Вона називається Black Diamond. Колечки, всякі штучки на ваше пузико, щоб було красиво і сверкало вночі. Тематично під вампирів, якщо вам цікаво, є скидки на це для тих, хто любить вампирів. Що буде наступними тижнями, не знаємо, мабуть, теж якісь колаборації і так далі. Також анонсовані купа знижок на цифрові версії вампирів, на книжечки і так далі. І що саме цікаво, зараз йде на Humble Bundle, величезний Hot Bundle, і з вампирами, там можете взяти і VTM, і Hunter of the Reckoning, і інші назви, Werewolf, і, ну, я не дуже в вампирах розбираюсь, я хтось не точно знає, що ви розберетесь, сходить на Humble Bundle, там це можна взяти. А четвертий рівень бандлів – це фізична гра по вампирах, ну, щось таке. Коротше, любителі кликастих на вашій вулиці свято, біжіть, забирайте плюшки, і свято у вас, місяць пітьми, жовтень, клас. Даррінгтон Прес та Critical Role анонсували нову книженцю для своєї гри Кандела Обскура, яка ні-ні-ні, не клінки, ви що, ну так не кажуть ніколи. А так ось, вона називається Beedleland Dreams Horrors in the Fairyland. Це величезний набір з книгою, делюкс, видані з якими красивими штуками всередині, гем скріном, з якими плюшками, з якими дайсами, роздаточками, за все це щастя, вас всього лиш попросять 180 баксів, ну, любителі обскури, мабуть, такі гроші мають. Видання ексклюзивно, лімітовано, буде в лютому 25-го року, а коли воно вийде, одразу буде окрема книжка для нас, нищебродів, окрема без ніштяків, вона буде набагато дешевша. Також ті, хто передзамовляться за $180, отримують PDF-ку раніше, ніж ми плімси. Так що любителі Кендера Обскури, виглядає цікаво, принаймні. Келсі Діон, або Келсі Дайен, чи, ну, якось так її звуть, це авторка Shadow Dark, той самий гри, яку ненавидять Єосерчик і Міцкульчики, але вона, в принципі, кльова. Вона випустила дві безкоштовні пригоди для 4-5 рівнів для своєї гри, і їх можна безкоштовно скачати на її сайті, або по лінці в описі до цього відео, якщо ви шукаєте швиденькі, буквально два ваншота, щось про данж з королем змії, щось про мертвих, ну, от, коротше, йдіть забирайте. Зайвим не буде, коли захочеться щось поіграти швидке і прикольне. Сама авторка Шаблодарка приготувала вам подарунок.
Catalyst Game Labs, та сама, яка робить Shadowrun та BattleTech, вирішила потіскати наші олдскульні скули і анонсувала, що скоро вийде на Kickstarter TTRPG, або, як ми в Україні кажемо, настільна рольова гра по Вальтрону. Це, якщо ви не пам'ятаєте, діти, це абсолютно кринжова історія про різних дітей, підлітків, які в маленьких машинках формують левів, і які і руки, ноги і трибуха, і я живу до головою. Коротше, всі, хто пам'ятає це чудесний світ дитинства, оцього величезного гобота з составного частин, з величезним мечем, який ніколи не вмирає, ну, це офігенно. Наше дитинство повертається, ті дядьки, які були колись дитинами, тепер дивіться, можуть робити ігри і заробляти на них гроші. Я, в принципі, не проти, почекаємо, що ж це таке буде. На itch.io вийшла цікава гра про мехів. У нас сьогодні така от історія багато мехів під назвою Celestial Bodies. Це Lightroom на своїй системі, там використовується публіка 6. Що тут цікаво, окрім того, що ще одна гра про мехів. Ну, по-перше, це якийсь суперпостапокаліпсис, світ в руїнах, космос в руїнах, ви на своїх мехах намагаєтесь щось на кшталт Евангеліона, з якоюсь драмою і так далі виживати. Ось, що тут цікаво, що захопило мій погляд. Система під назвою The Grid. Якщо ви грали в Маус Рітер, ви знаєте, там ваш інвентар — це такі квадратики, в які ви кладете свої інші квадратики з інвентарем, там якісь там смолоскипи, якась їжа, і от у вас інвентар з таких квадратиків набивається. Тут ця система дуже схожа. У вас є херальон просто різних модифікацій для вашого меха, і є так звана The Grid сітка, куди ви кладете ці модулі і так заповнюєте їх, створюєте свого меха. Такого я, в принципі, раніше не бачив, виглядає прикольно і цікаво. Як я розумію, це фінальна версія перед тим, як вони підуть на Kickstarter. Тобто вже можна піти, взяти безкоштовну камінну версію і подивитися. Якщо ви фанат мехів, я думаю, це варто уваги. Вийшов третій сезон The Legend of Vox Machina. Ми вже згадували сьогодні Critical Role, і чому воно тут? Ну, тому що це мультсеріал по D&D, і не просто по D&D, а по D&D від Critical Role, де всі войс-актори, вони класно грають голосом, у них класні там історії. Я не хотів дивитися, а потім захворів і забінжвочив за два дні всі два сезони. Мені, в принципі, сподобалось. Чому б ні? Весело, задорно, всі вмирають, воно щось там всі бухають, ну, коротше, висадуха. Сумна новина для поцінувачів гри Alien. А друга редакція була перенесена на весну 25-го року. Але є і хороші новини. В книзі буде контент з фільму Alien Romulus, який дуже-дуже хвалять. Там буде гвинтівка, шахтарська колонія і навіть корабель-тягач. Також Alien друга редакція перейменована в Alien The Evolved Edition. З 12 листопада по 11 грудня стартує місяць мамочовна. Що це таке? На Kickstarter та WakerKit одразу виходить купа сумісного з мамочовним матеріалів, всякі саплементи і так далі. А офіційно від Tuesday Night вони вийдуть з книгу Wages of Sin, яку напише знаменитий всім відомий Люк Гірін. Це книга про мисливців за нагородами. Там буде купа табличок для генерування цих баунті, істот, за якими ви будете полювати, місцевості і так далі. Також там буде стартовий сценарій «Втеча з в'язниці». Звучить дуже смачно, чекаю. На BakerKit вийшла гра про сумних вампірів. І як вони намагаються хоч щось зробити, щоб у них всередині щось перегорнулось, про їх любов, депресію та вечірки. Гра досліджує теми травм, самотності, а ціль кожного вампіра тут, щоб відчути хоч щось. Гра побудована на рушіях Orbital Blues та Best Left Buried. Три стати, два ресурси, два D6, оце все. В корнику буде 6 пригод, розкиданих по різним часовим проміжкам. Від старої давнини до сьогодення. Також є всякі геймскріни, дайсети і так далі. І можна скачати безкоштовний квікстарт. Крута новина для поціночів Весена. 29 жовтня стартує квікстартер з двома книжками. Перша — це Mythic Carpathia,
Так, про Карпати і про Східну Європу. І City of My Nightmares. Цей суплемент буде сфокусован на Стокгольмі, на столиці Швеції. Це буде прям міні-кампейн, і в ньому персонажі навіть доторкнуться до історії створення товариства. Але нам цікаво більше міфи Карпаття. Чому? Тому що над нею працювали люди з Польщі та України. Так, наші зірочки з нашого ком'юніті, які працювали над перекладом оригінального Весена, які працювали над міфічною Україною, які роблять свої суплементи для Весени і взагалі активно його просувають, вони працюють над цією книгою. І 29 жовтня ввечері на каналі IDRL, на Twitch-каналі IDRL, хоча може і на YouTube, ну, коротше, подивимось, я буду робити стрім з цією командою, приходьте, задавайте питання, я спробую дізнатися подробиці, якщо буде можливо це зробити, звісно. Але приходьте, я неймовірно щасливий і гордий за наших, це дуже круто, офіційний саплемент по Весену від наших авторів в тому числі. Клас, чекаю, просто не дочекаюсь. І є можливість, може їх кач захочеться теж перекласти, напишіть в коментарях, що ви теж чекаєте. Можливо, вони задумуються, і наступний саплемент, який вони перекладуть, буде саме про міфічну Україну, а точніше про міфічні Карпати. Ну і свято на вулиці поціновачів Террі Пратчета. Пробачте, сіра трес Террі Пратчета. Terry Pratchett's Discworld RPG Adventures in Ankh-Morpork. Так, ця гра стартувала вже на Кікстартері, зібрала кірльйон грошів, і можна взяти вже прямо зараз, купа всяких додаткових штук, типу дайси, геймскріни. Є унікальна обкладинка, яка буде тільки для Кікстартера, вона ексклюзивна, і більш ніхто ніде не буде видавати, так що спішить взяти. Ну і сама гра, там свій руши, побудований на якихось словах. Набір дайсів буде доволі стандартний, від 4 до D100, а також додатковий дайс під назвою D7A, і вони звуть його наративіумом. Коротше, є квікстарт, ви можете почитати, навіть зіграти. Чекаємо, коли воно вийде, чекаємо на перші огляди і перші actual play. А якщо ви зіграли вже квікстарт, напишіть мені в коментарях, як вам. Чим детальніше, тим краще. І на Бекерки теж стартувала кампанія для дідів. Ars Magica Definitive Edition. Це розширена версія Ars Magica 5-ї редакції, доповнена, туди додані купа саплементів всередину, і вже один із стрейч-голів був відкрита ліцензія. Я колись вам розповідав про це. Цей стрейч-гол вже досягнут, так що буде відкрита ліцензія, і ви можете робити речі для Ars Magica. Що є в цьому краудфандингі? Є геймскрін, розширена базовий талмуд, оцей здоров'язаний херльом просто сторінок, геймскрін, мапи, дайси, коротше, все, що треба. Але, що саме цікаве, базовий плеш з фізичними книгами та сліпкейсом коштує 150 баксів. І так, вони ж зібрали половину мільйона долярів. Ого. Цікавий кікстартер, на Бейкерки стартувала кампанія Royal Blood – A Tarot Haste RPG від Roland Rook & Descartes. Ця гра, насправді, це в 2016 році ще вийшла, а зараз її перевидання доповнена, красиво перемальована і так далі. Ця гра, вона побудована повністю на таро-картах, і таро-картки використовуються для всіх дій в цій грі. Тобто, у вас буде якесь пограбування, і ви будете використовувати таро, щоб кастувати магію, робити небезпечні дії і так далі. Кажуть, що ця гра розрахована на ваншоти і повинна гратись не більш 3 годин. Виглядає дуже красиво, дуже специфічно, я б навіть сказав. Так що, якщо ви into this kind of stuff, як то кажуть, вперед подивіться. І автор цієї гри, хто переписав її, це Grant Howitt, якого ви чудово знаєте, по Honey Haze, Lasers and Feelings і так далі. Сьогодні багато ктулхача, але на Бейкеркіс стартувала кампанія Tray of Cthulhu 2 редакції. Що в ній цікавого? Ця гра побудована навколо рушія Гамшу, який фокусується на розслідуваннях. Гравці попадуть в 1930 рік і будуть, собственно, намагатися не вмерти і розслідувати всяку хтонь. Мені цікавий цей рушій, тим паче його переписали, тут адаптували, і я одразу закинув гроші. Це буде моя перша гамшу-гра. Що є? Нова редакція в хардкавері, є лімітовані версії Корбука, 3 мапа,
Дайси. Компанія. Оригінальна компанія датована під нову редакцію. І геймскрін. Також можна взяти безкоштовний квікстарт і вже почати грати. А всім, хто бакнув, вони видадуть альфа-версію черновичка з усіма правилами майбутнього корбуку. Дуже няшна гра Wires in the Woods стартувала на Baker Kid. Вона від авторів соло-гри Be Like a Crow, Be Like a Cat, оцього всього. Дуже красиві арти мене підкупили. А ще мене підкупив преміс і як в це грати. Преміс – це постапокаліпсис, знаєте, як біомутант гра, якщо ви грали. Тобто ви няшні звірятки, які подорожують по загиблому світу, достають всякі артефакти і намагаються зрозуміти, що з ними робити. Ну, або Mutant Year Zero, да? Що цікавого, це гра на двоїх або одного, вона використовує карта-руші. Ви використовуєте знов гральні картки для того, щоб будувати свій маршрут, що з артефакти ви дістаєте і взагалі що з вами трапляється. Я бакнув, дуже сподіваюся з жінкою в це пограти, бо звучить реально дуже затишно, няшно і цікаво. А що ще приємного, що вона буде друкуватися на тій самій друкарні, де друкуються Мьоркборі та Весен. Тобто якість буде неперевершена. На Baker Kids стартувала кампанія для двох офіційних саплементів для Monster of the Week. Той самий повідає грі, де кожен тиждень новий монстр. Перша книга – це Slayer Survival Kit, і він додасть 9 нових хантерів, 9 плейбуків та нові правила і якусь пригоду. І Hunter's Journal – це саплемент з купою правил, які розвивають ідеї всіх офіційних саплементів, які були випущені для цього. Теж нові правила, нові механіки, гайдлайни, тощо. Також можна взяти додаткові дайси, монетки та модуль для Roll20. Welcome to Nightfall Role-Playing Game. Якщо ви не знаєте, що таке Welcome to Nightfall, чому ви ще тут і не слухаєте цей неймовірний подкаст? Да, це подкаст, він почався як подкаст, та тут вже є і книги по ньому, і навіть якісь телешоу. Це радіошоу вигаданого містечка в пустелі, де коїться якась хтонь, секретна поліція. Секретна поліція за вами слідкує, якщо ви не підете проголосувати, ви прокинетесь в секретному бункері. А в повітрі літають янголи, і, до речі, сьогодні відкривається парк, але він не працює тільки з першої години дня до третьої. Коротше, по цьому неймовірному світу роблять RPG, і вона вже стартувала на кікстартері, виглядає неймовірно стильно, неймовірно красиво, можна взяти геймскрін, можна взяти дайси, можна взяти розданочки, тобто все, що зазвичай приносить на кікстартер, там є. Ідіть, купляйте, якщо не хочете, ідіть, хоча б послухайте, потім прийдете мені скажете дякую, тому що офігітельний подкаст, якщо ви любите отакий лавкрафтовщину, якщо ви любите цікаві формати, скажімо так, це те, що вам треба. Ну, якщо ви знаєте англійську, звісно. Якщо ви не знаєте англійську, то знов, що ви робите тут, слухайте мене, ідіть, вивчіть. Це завжди буде корисно, як то кажуть. Принаймні, ви зможете послухати Welcome to Night. Для неймовірної гри про космічних сміттярів і їх про спілку Salvage Union стартував Starter Set Box Edition. На Baker Kid він зараз з'явився, коштує достатньо дешево. Це спрощена версія Salvage Union, спрощені правила, прегени, кампанія, яка написана спеціально для того, щоб ви сіли і одразу почали грати, як інтракампанія. Там є якісь фігурки, є теж свої дайси. Коротше, якщо ви пропустили основну книгу, вона там величенька, вона на базі рушія Quest RPG, якщо вам це цікаво. І її номінували на купу Ені, але, на жаль, жодної не виграла. Жати, хлопці кльові. Так ось, цей буде боксер, да, тут коробочка, куди можна класти інші книжечки, свої сльозки і фігурки гоботів. І можна покласти на стіл і одразу почати грати дуже швидко, не треба читати цей революційний корник. Також там будуть ексклюзивні мехи, які тільки для цієї компанії, а також якісь прикольні стікери з модулем для ваших мехів. Ну, коротше, я собі взяв, принаймні там є коробочка, куди я можу покласти інші модулі. Там є такі модулі, які Клюб Гіринг написав, наприклад, Rainmaker, або якось так називається. Гра класна, вона виділяється на фоні інших мехів, хоча б тим, що своя атмосфера, і там реально про спілки сміттярів. У вас мехи ні, хе-хей, там в мене меч на 15 метрів, а у мене тут, я не знаю, катафракт. А це просто роботя,
варяги ходять по місту зруйнованому і мотлок збирають. Чи може це буде цікавим? Так, це може бути цікавим. До зустрічі на цьому Брекеркіті. На каналі ГНМ Інделіт вийшов огляд кобальди жерли моє немовля. Кобальди офігенна гра, у нас на каналі теж був огляд, подивіться, і навіть гра, тут теж можете подивитися, десь на зверху буде. Більше людей причетних до кобальдів, більше людей про них почують, дуже круто. Плюс він підв'язав це під збір на ЗСУ, а це в трейні круто. Так що підіть, поставте йому лайк, вподобайся, коментар, ютубчик таке любить, відсипте людині любові. На каналі Інрю вийшов запис лекції Євгена Макеєва про The One Ring. Так, хобіти, морія, дварфи, ельфи, старіна, Толкін, оце все. Якщо ви шукаєте для себе систему пограти в Володарю кілець, це та система, яка вам потрібна. Євген все детально розклав по полочках, так що ті, хто навіть тут не чули про систему до цього, все дізнаєтесь, все зрозумієте, як воно грається, як воно виглядає, які там правила, що цікавого, що не цікавого. Хороша лекція, Євген Макеєв може, теж туди, будь ласка, відсипайте свої подобайки, людині буде приємно. Дуже важлива ініціатива від Roleplay Соловіною. Бандл на ІЧО для допомоги українським госпіталям. Вони заколабилися з фондом Сергія Притули, і зараз іде набір ігор до цього бандла. Коли він закінчиться, цей бандл буде продаватися за гроші, і всі гроші підуть на відновлення українських госпіталів. Якщо у вас є гра англійською мовою, то давайте сюди обов'язково. Також ми всіх закликаємо розповсюджувати інформацію про цей бандл, про цей джем, особливо серед ваших західних друзів, які розмовляють англійською мовою. Там вже зараз приєдналась купа крутих людей, як Audience Beard відділен The Lead, Йочай Гал виклав свій кар на купу суплементів, там купа-купа всього цікавого вже зараз. Більше 200 тайтлів вже можна побачити, і серед них просто є скарби. Будь ласка, розповсюджуйте, я активно теж це роблю, пишу імейли, пишу на дискордах офіційних, от з дискордом Йоркборі трішечки понакидали класних речей. Коротше, розповсюджуємо, це і допомога нашим, і підвищуємо awareness серед західної аудиторії, бо щось вони почали про нас забувати, а не порядок, бо ми все ще живі і боремось. І хочеться сказати всім організаторам цієї ініціативи, ви великі молодці, я пишаюсь знати вас всіх, ви кльові. Чудова новина для всіх, хто чекає гри про мишаток. M87 Зірочка Геймс офіційно повідомила, що Маус Рітер пішов в друк. Всі, хто передзамовляли, чекайте, заслишилось буквально трішечки, і ви вже отримаєте ці чудові коробочки у ваших руках. Пан Алекс Штейнбах виклав вільний доступ свою гру по Гаррі Поттеру під назвою Wizarding World 3rd Edition. А вже зараз по лінці в описі до цього відео можете перейти на його ІЧО. Там все, на жаль, англійською, але пан каже, що, можливо, в майбутньому буде і українською. Зараз він дуже виснажений і хоче трішки перепочити. Гра вийшла достатньо велика. Якщо вам хочеться щось незвичного авторського по Гаррі Поттеру, ідіть подивитися, бо безкоштовно. Я подивився в чарник, і мені одразу стало дурно, бо я відвик від такої кількості всього на чарнику. Але якщо вам цікаво, ідіть обов'язково подивитися і напишіть автору декілька приємних, сподіваюся, слів або корисний і аргументований фідбек – це завжди добре. І новини про нашу улюблену архетерику. Вже зовсім скоро з'явиться на DriveThruRPG стартовий набір «Запрошення». І автор Антора Ліктвою запрошує вас, і мене, і кожного, хто хоче долучитися до вичитки українського видання. Треба буде заповнити форму, і тоді вам видадуть, що читати, і знаходити всякі помилки, чіплятки і прочі. Всі лінки в описі до цього відео. Будь ласка, долучайтесь, бо обіцяю, вже в листопаді, а може і раніше. І ще одна добра новина для всіх поціновувачів українських локалізацій. Весен вже почали розсилати на руки. Так що, якщо ви передзамовляли, прям чекайте, ваша книжечка прийде. Є маленька деталь, те, що обкладинка, на жаль, не така, як в оригіналі. Ну, і нема оці закладочки,
Ласей, воно зветься чи як. Але кажу, що книжка вийшла приємна, якісна і дуже схожа на весен українська міфологія. Тобто вони поруч будуть стояти як рідні. Круто, локалізація дуже якісна. Всіх вітаю, це хороший майлстон для українського ком'юніті. Євген Макеєв на своєму сайті rpgdesign.net виклав невеличку статтю «Огляд гри Into the Odd MacDowell». Да, тої системи, з якої виросло купа різних інших ігор. Той же Маус Рітер половину взяв рушія звідти. Це супервідомий рушій. Сама книжечка, там майже нема лору. Є дуже красиві ілюстрації в останній редакції від Йона Нора. Ну і взагалі макет. Ну і також в цій книжці є інтро-пригода Dungeon Crawl і Hex Crawl. Взагалі, дуже якісно написано, дуже проста в розумінні. Якщо ви шукаєте якусь просту, але доволі хорошу систему, ви гляньте на Into the Odd. Ну, а також у автора ж є Electric Bastion Land, і от закінчився Kickstarter по Mythic Bastion Land. Дуже чекаю цю гру, я бакав, там буде дуже красива книжечка і офігезні правила про артуріанські часи. Коротше, стаття класна, дає розуміння, про що ця гра, про що ця книжка, вперед читати. Ну і новина про нашу улюблену ком'юніті Cats and Dice. 2 листопада буде мітап. Так, геловінський мітап Cats and Dice – це завжди свято. Якщо ви в Києві або десь поруч і можете приїхати, приїжджайте. Там вже почалася реєстрація майстрів, вона скоро закінчиться, можна буде почати реєструватися гравцям. Також буде блок лекцій. Коротше, буде весело, купа класних і кльових людей. Я там особисто буду водити Мьоркбор. Офігезний сценарій Флейлса Кімбо, де ви прикидаєтесь в якійсь печері з іншими людьми, і у вас усіх до обох рук прибиті якась зброя. Наприклад, по цепу. Звучить весело, класно. Приходьте, буде божевілля. Також я там буду водити лекцію, яку анонсують буквально на цьому тижні. Мабуть, на наступному тижні я в новинах про це детальніше розкажу. Так що приходьте, буду радий бачити. Розвіртуалимось, познайомимось. І якось раптово з'явився невеличкий кон під назвою Норнкон. Він буде теж в Києві, він буде в КМЦ, який на Ільинській, і там теж буде по 2 блока для ігор, якісь лекції і так далі. Це буде 10 листопада, приходьте, я там теж буду водити, вже не МБ, а я буду водити Vast Grim. Це такий хак на... Ну, це така боргра тільки про космос. Теж саме тільки в космосі. Да, люблю таке. Ну, і також там буде лекція, але інша, ніж на Cats and Dice. Да, я розкудувався після DiceCon і вриваюсь просто з двох ніг в усе, що бачу. Так що приходьте туди теж. Це, я так розумію, перша ініціатива від організаторів. Підтримуємо їх. І більше тусняків для інерішників. Це ж офігезно. На каналі DMK, де мої куби, вийшов огляд на систему DSC-20. Та система, яку ви бачили в усіх рекламах в інстаграмах, фейсбуках і так далі, яку позиціонували як іще один вбився D&D. Ну от і подивимось, заходьте подивитися, наскільки це вийшло у них, наскільки цікава ця гра. Все розкаже ДМК. Ха! Рима! І буквально за 10 хвилин до початку зйомки цього відео Сондер випустив The Walking Dead RPG огляд стартового набору. Я ще не дивився, але знаю Сондера, це буде супер якісний матеріал, де все детально розкаже в своєму фірміній манері із відеорядом, який вас чіпляє і не випускає від екрану. Крутий контент, лайк, вподобайка всім, кого ви бачите в цьому випуску, будь ласка, підтримуємо своїх. Ну і раз зайшла мова за Ютуб, на нашому каналі Idea Roll вийшло вже 2 серії весена по українській міфології, по сценарію від Тетяни Лавренюк, нашої зірочки сценарної сцени, який ми зіграли з Сашою Кладбіща та Дівуаром з гурту Цвинтер. Якщо ви ще не дивилися, тухшот з 2 серії по 2 години, будь ласочка, здається, вийшло бомбезно. Я коли монтував, прям кайфував. Ребятам теж сподобалось, і нам сподобалось з ними грати. Сподіваюсь, вам теж сподобається на них подивитися. Ну і слухайте гурт Цвинтер, ходіть на них, вони офігезні, любимо їх всією душою. Хух, якщо ви дотерпіли до цього моменту, будь ласка, поставте коментар і напишіть. Я досидів до кінця, а я вам відповім, ви великий молодець, дякую вам. Реально, величезний випуск був, сподіваюсь, такого більше не буде, ну, що ж так, сподіваюсь...
Ну, що ж, якщо вам... Ну, що ж, зроблено так і зроблено. Сподіваюсь, вийшло непогано. До зустрічі, любі, на наступному тижні, в понеділок, я сподіваюсь, не провтикаюсь, в наступної серії випуска дайджесту новин на каналі IDRoll, де 100 новин. Пока!